Відкритий чемпіонат області з кікбоксингу завершився у Черкасах. Майже сотня спортсменів різного віку виборювала нагороди змагань, а також місця в збірній Черкащини для участі в чемпіонаті України. Деталі знає Олег Кукса. Участь у змаганнях беруть не тільки місцеві спортсмени. Тут кікбоксери з регіонів області, а також за меж Черкащини. Кіровоград, Умань приїхала, Звенигород. Ребята молодці, привезли і дітей, у нас всі возраста сьогодні участвують тут. Чемпіонат збирає майже всіх провідних спортсменів області. Утім, є й такі, хто недавно у цьому виді спорту. Я участвував тут перший раз і потерпів пораження. Хочу ще раз сюди прийти і спробувати свої сили. Представники семи команд ведуть боротьбу в чотирьох розділах програми. Це лайт-контакт, кік-лайт, фул-контакт та лоу-кік. Загалом розігрують з півсотні перших місць. Є спортсмени, які перемагають у двох видах. Серед них, зокрема, черкащани Олександр Запорожець та Віктор Вітряк. Далі на кікбоксерів чекаються українські та міжнародні змагання. Будуть складатися збірні команди для того, щоб після участі в збірній України був составлен збірна України, составлена для участия в мае месяце чемпионата Европы и осенью Кубка мира. Найсильніші спортсмени області розпочнуть боротьбу в чемпіонаті України. Ці змагання перейматиме Хмельницький. Ірина Малюкова, Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Спорт.